Привіт, друзі! У мене для вас нова інформація відносно подачі документів на польську будь-яку візу. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Генеральні польські консульства на території України при співпраці з посередницькими візовими центрами VFC Global впроваджують нову опцію, а саме – подачу документів за посередництвом нової пошти. Тобто, що це означає? Як ви можете побачити на цій картинці, що тут описані всі етапи, як потрібно подавати пакет документів на будь-яку польську візу через відділення нової пошти. Також, друзі, хотів би вам повідомити, для того, щоб подати повний пакет документів на польську робочу візу або ж будь-яку іншу, вам потрібно спочатку сплатити візовий збір. Нагадую, що від 2 червня візовий збір ви можете сплатити в IDEA або ж Credo банку. Хотів би додати, що від 5 червня таку можливість буде також надавати будь-яке відділення Приватбанку. Також на офіційній сторінці Приватбанку є така інформація, що сплатити візовий збір ви зможете також за допомогою Приват24. Хотів би повідомити, що ця функція працює лише виключно для громадян України. Як це буде працювати і скільки це буде коштувати? Подати повний пакет документів на польську будь-яку візу ви зможете тільки в спеціально відведених відділеннях нової пошти. Посилання на список цих відділень я залишу в описі до цього відео. Забрати свої документи ви зможете в тому ж самому відділенні, в якому і подавали документи для відправлення до візового центру. Коштуватиме вам ця послуга лише 320 гривень. Це буде доставка в обидві сторони. Якщо ж ви не додали хоча б один документ або ж декілька документів, з вами повинен зв'язатися працівник візового центру і повідомити вам, що не вистачає або ж де є помилка. І кожна наступна висилка документів буде вам коштувати 320 гривень. Тому, друзі, обов'язково перевіряйте всі документи перед висилкою до візового центру. І якщо у вас буде все добре, ви отримаєте готові документи і зможете без проблем поїхати на роботу або ж в туристичних цілях, коли вже це буде можливо. Я назвав вам тільки загальну інформацію. Всю іншу інформацію, повну, ви зможете ознайомитись самостійно за тими посиланнями, які я залишив в описі під цим відео. А наразі у мене все. До наступного відео. Побачимось!